дуже приємно. Сьогодні ми отримали такий дуже цінний подарунок від редакції «Армія Інфо» книги на воєнну тематику. Це неоцінений подарунок, оскільки фондів сучасної літератури, яка висвітлює події, які зараз відбуваються на Україні, у нас досить мало. Тому ми дякуємо. Бажаємо нашим воїнам, письменникам, які знаходяться зараз на фронті, перемог, здоров'я, наснаги, терпимості, віри і всього найкращого. І ми чекаємо вас живими і здоровими тут на території, де немає війни, завдяки вам.